Мешканці вулиці Північної взагалі не пам'ятають тут хорошої дороги. З настанням періоду дощів тут постійна купа бруду та калюжі. Капітальний ремонт шляху не проводився вже близько 30 років. Чомусь місто забуло за вулицю Північну. Хоча вона і знаходиться на виїзді з міста, проте все одно є його частиною. Тут немає елементарних комунікацій, які необхідні мешканцям. Перше на цій вулиці ми побували в 2020 році під час передвиборчої кампанії. Тоді ми були шоковані відверто станом вулиці, про те, що тут з 85-го року, як сказали мешканці, ніхто нічого не робив. Ми були здивовані, що немає у людей ні каналізації, немає ні у людей ні майданчика. От діти під лінію електропередач граються, і якось вийшло так, що про цю вулицю всі забули взагалі про цей мікрорайон, тому що жителі вулиці Йосипа Терелі, Північної, Бічної, то теж скажеться, що ні дороги немає, ні водопостачання нормального, каналізації у людей немає. Аби хоч якось налагодити діалог між мешканцями та владою міста, небайдужі жителі звернулися до депутатів. Наразі наші мешканці неодноразово зверталися до представників влади. В даний момент хто відгукнувся, то Роман Вігунець, він постійно готував свої депутатські звернення, та Олександр Яцканич і Василь Малейко. Якщо не помиляюся, що всіх перерахувала, іншим наразі все рівно, як, бо ніхто тут не живе. Місцеві обранці шоковані таким станом покриттів, адже тут не просто ями, а цілі провалля. Роман Бігунець вже неодноразово звертався з депутатським зверненням, аби покращити ситуацію на вулиці. Адже в результаті робіт, які проводяться, рух став просто неможливий. Окрім того, у зв'язку з поганими погодніми умовами, комунальників тут побачити можна рідко. Мені написали мешканці вулиці, з якими я постійно контактую, підтримую зв'язок, про те, що на вулиці проводяться земляні роботи, внаслідок яких проїзд вулицею взагалі фактично дуже обмежений, якщо не неможливий. Я так зрозумів, що це є газові роботи, в зв'язку з чим була перекрита фактично рух вулицею, люди не можуть ходити, не можуть їхати. З свого боку ми робили вже разом з колегами, я робив 5 депутатських звернень з приводу цієї вулиці і зараз зробив, щоб хоча б частково забезпечили можливість пересуватися нею, тому що це вже є неможливо. Розрили та залишили. Вже близько 2 тижнів на вулиці тривають роботи. І, відповідно, тут немає газу. Через провалля люди не мають можливості навіть безперешкодно потрапити до власного двору. І вони тепер газ по тій же самій лінії коплюють і трубу ламають на воду. Ну, то є реально. Наприкінці минулого року на частині вулиці Гастелу та Північної капітально відремонтували шматок дороги. Проте на цьому роботи щодо облаштування цих 2 вулиць закінчилися. Порадіти можна 700 метрам хорошого покриття. Інша ж частина – це суцільні ями. 3 200 прокладеного асфальта. Де? Де? Де саме твою? Через відсутність водовідведення жителі вулиці змушені копати їх самі. Я не можу пройти вулицю. Яма. Там поклали, а нам не кладуть тільки. Що це таке? Вирішити питання з асфальтопокриттям можна, але зараз у зв'язку з воєнним станом капітальні видатки з бюджету заборонені. Тому провести ремонт можна лише ямковий. Ми можемо лише так, якщо ви до нас звертаєтеся, ми приходимо, і показуємо про проблему. Ми маємо силу, коли ми це добиваємо всі. Ну не рішаєте так поле. Людина розумна і логічна. Така правка. Лише благодаря вам можемо. Проте проблемами відсутності проїзду тут не обмежується. Адже у зв'язку з відсутністю належної інфраструктури сюди відмовляється їздити громадський транспорт. Дуже багато хто взагалі відмовляється таксі приїздити сюди, маршрутні перевізники не хочуть виконувати свої функції, тому що їм не подобається їхати по такій вулиці, бо в них занадто багато витрат. І тому нам дуже важко, чесно кажучи, що ніхто не звертає увагу. Уже скільки часу ми, наприклад, намагаємося достукатися. Дуже просимо, щоб звернули увагу на наш райончик, щоб ми не почувалися мешканцями, які відрізані від іншої частини Мукачева. Тому що наших діток відправляємо в школу чи самі виходимо в місто, ми
брудні. Сама перша проблема в цьому мікрорайоні – це, напевно, елементарна відсутність доріг. Люди не можуть не зайти до хати, не вийти з хати. Тут на даний момент у нас відключили газопостачання, перерили дорогу. Хто має машину, в двір не заїде, з двора не вийде. Дітей до школи доправити неможливо, в дитячі садочки також. Яка б ти чисто з хати не вийшла, дійдучи до зупинки, ти завжди будеш в болоті. Якщо їздить хоч якийсь автобус, якщо він їздить, буває, що він їздить хоч раз в годину, але його більше немає, як є. Добратися до місць своїх робіт, відправити дітей в садик, навіть елементарне піти на якийсь ринок чи в магазин, тут можливості нема. Людям приходиться ходити пішком або визивати таксі. Старші пенсіонери дочікують автобус, їздять один раз на день, тому що коли він прийде зранку, ніхто не знає, коли він вечором повернеться, також ніхто не знає. Мешканці прилеглих вулиць постійно скаржаться, адже у водіїв автобусів свій вільний графік. Останній рейс їздить тільки до 17 години вечором. На сьогоднішній день діти вчаться в другу зміну. Старша ланка, вони добираються, не вчаться до 6 годин. І вони добираються пішком. Всі, хто працює, так само. Маршрутки немає, вечором пізно добираються. Так як зараз осінь, зима йде, дощі, і в таку погоду добиратися сюди, додому на вулицю Північну, дуже важко. Чому? Тому що болото повуха, це раз, у потемках, у дощах. Маршрутки не ходять, і я, так як мама з малими дітьми, ми завжди ходимо пішки кожного дня. Також у мікрорайоні Шайба відсутній дитячий майданчик. А простір, де діти можуть провести час, мешканці облаштовували самостійно. Проте потреба в спортивному просторі є, та й місця для цього облаштування достатньо. Да, прекрасно. Там і освітлення зразу, стовп з освітленням. Там і стовп з освітленням. Знав, що говорю. Ну, там і сусід порядочний, вже все уладив, буде позирати. Да. Тобто, ми з ним поспілкувалися, він каже, доречно, і дуже він не просто. Ідея непогана. Якби ми не старалися щось зробити своїми силами, допомоги від міста ми не маємо ніякої. Якщо дітям приходиться бігати по тих же самих катакомбах, які нам поробила міська влада. Також мешканці звертають увагу на відсутність належного освітлення вулиць. Ми вже багато разів зверталися. Частину вулицю освітлили, а частину вулиці залишили і тут прямо вночі дуже-дуже страшно. І це досить така проблема. Діткам, якщо зараз будуть повертатися ввечері в школи, то буде дуже небезпечно. Дійсно, навіть дорослі бояться йти через ці кущі. Як і кожен мукачевець, жителі мікрорайону Шайба заслуговують на належний стан вулиці та забезпеченням необхідних комунікацій. Ходити по болоту жителі просто втомилися. Водії змушені постійно віддавати свої транспортні засоби на СТО, за що кошти їм, звичайно, ніхто не поверне. Тож жителі сподіваються, що місцевій владі вдасться нарешті навести лад на вулиці Північній та забезпечити їх умовами для комфортного життя.